Дій локально, щоб змінити світ глобально. Як, власне, досягти того сталого розвитку країни, Хмельниччини, кожного регіону, зокрема, для того, щоб наш край і кожна родина, яка живе на нашій землі, на нашій рідній Україні, змогла відчути позитив від таких речей. Що таке загалом сталий розвиток, як він поєднується з економікою і з нашим світоглядом? Про це сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І сьогодні я представляю зараз наших гостей. Знайомтеся. По праву руку від мене Богдан Побадюк, керівник напрямку електронної комерції агенції сталого розвитку «Астар». Зліва від мене Анна Гаврилюк, керівник інформаційно-аналітичного центру цієї громадської організації, та Сергій Щур, керівник напрямку регіонального розвитку туризму. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, якщо говорити загалом про от таку можливість змінити життя, дуже багато скептиків кажуть, що це залежить не від нас, не від кожного з нас, це залежить від держави, від законів, які ухвалюються, від керівництва міста, області, району, громади. Це не я, і я сам нічого не можу змінити. Ця філософія прийнятна для вас загалом чи ні? І що таке сталий розвиток? В чому його суть? Пане Сергію. Так, добрий день. Я би розпочав з того, що зараз сталий розвиток – це є найпрогресивніша ідеологія в світі. Якщо порівняти, то взяти приклад історії, то, наприклад, як наприкінці 19 століття найпрогресивна людина мусила знати, що таке капітал Маркса, читати праці Маркса, да, тоді була популярна соціал-демократія. Так само зараз сталий розвиток – це є надзвичайно актуальна тема. І надіюсь, що на найближчому часі в Україні і на Хмельниччині будь-яка людина, інтелектуал, яка себе поважає, вона повинна знати, що таке сталий розвиток. Сталий розвиток, він полягає в тому, що ми не гонимося за економічними показниками, як це було в Радянському Союзі, ніякої екстенсивної економіки. Тобто економіка має помаленьку підніматися поступово, але ми маємо, воно має корелюватися з енергозберігаючими технологіями і плюс має бути користь для населення. Ось. І можна сказати, девізом сталого розвитку є те, що наше покоління має залишати ресурси і можливості для наступних поколінь, так само наступне покоління, з покоління в покоління ми маємо залишати ресурси для того, щоб продовжився якраз цей сталий розвиток. Ось, наприклад, я сам з Городоччини, з села, ось, я наведу приклад про маленький, я позавчора їхав додому, і я вже бачу перші приклади неенергоефективності, тобто як неправильно робиться в нас. В нас спалюють солому на полях. Ми, це є, по-перше, не енергоефективно, не екологічно, небезпечно. Так, можна, тому що цю солому можна зібрати і зробити з неї ці палети, брикети, і потім це продати. Це, по-перше, проблема самого виробника, який не догадався, що можна на цьому ще в зайвий раз заробити. А по-друге, нищаться ґрунти. Ось. І ми, наприклад, нещодавно розпочали грантову програму соціальну для населення. І ми хочемо показати, що не лише на законодавчому рівні, на рівні держави, області, так чи району, мають вирішуватися проблеми людей. В тому числі в рамках сталого розвитку і в рамках 17 цілей сталого розвитку. Ось, ми ініціювали програму, міні-грантова програма від «Астар», і ми виділимо 17 грантів по 1000 гривень для жителів області. Дуже багато можна почути скепсису. Ну, виділили, а що з ними робити, як? А чи будете ви навчати, як писати ті гранти, як з ними працювати, як загалом? Тому що для багатьох це, можливо, для молодшого покоління це простіше, хтось з тим зустрічався більше, а люди навіть там, ну, 45-40 років, вони так з обережністю
поставляться до цих речей. Їх треба теж десь і навчити, як то робити. Так, зразу такий скепсис був, стільки було критики, але на даному етапі майже 50 заявок з області по цьому проєкту є. Подають люди як молодого віку до 30 років, так і приходять і дзвонять, і пишуть люди, яким за 50. Взагалі, мета цієї програми – це показати, що можна щось зробити, популяризувати сталий розвиток. І те, що люди пишуть, вони, якби, можливо, звільняються від тих пут совка, так, вони можуть самі зрозуміти, побачити, що можна щось зробити і змінити. Змінити своїми руками. Так, пані Анно, скажіть, будь ласка, ви, власне, займаєтесь таким інформаційно-аналітичним напрямком. Якщо поглянути на Хмельниччину в контексті сталого розвитку, як багато ресурсів в нас просто взагалі не використовуються? Тобто, мої знайомі, які приїхали в Україну, німці, пройшовши, побувавши, зокрема, на тій самій Городоччині, теж родом звідти, сказали, що ваше золото у вас під ногами, а ви не бачите, не використовуєте те, що маєте. Ви, як аналітик, що ви з приводу цього можете сказати? Ну, давайте спочатку я почну з того, що про наш інформаційно-аналітичний центр, про напрямки роботи, а потім перейдемо до того питання, яке ви мені задали. Інформаційно-аналітичний центр був створений нещодавно, але за цей короткий проміжок часу ми намагаємось, дотримуючись цілей сталого розвитку нашої організації, допомогти підприємцям Хмельницької області завойовувати або вийти на міжнародні ринки. Тому що це сталі ринки, в яких є усталені зв'язки. І тому підприємцям потрібно виходити на ці ринки, враховуючи ті напрямки або ці тренди, які є у сьогоденні, і відповідно ми допомагаємо в цьому. Це робота виходу на ринки під власними марками, під власними торговими марками, чи треба пристосовуватись до європейського ринку і, можливо, до якихось відомих європейських брендів? Ну, спочатку ми досліджуємо ринок, вивчаємо його переваги, його недоліки, його загрози, і дізнаємось, наскільки зрозумілим або логічним є вихід наших підприємців Хмельницької області на ці ринки. Це є потрібним, тому що підприємець розуміє, чи варто це робити, чи ні. Ну, і відповідно тут є економічна складова. За рахунок цього, чи потрібно, виникає питання, чи потрібно виходити на ці ринки, чи не потрібно. Загалом про Хмельниччину, якщо глянути, що маємо, який ресурс, наскільки наш ринок, навіть наш ринок і наші ресурси не використовуються в контексті сталого розвитку з розумом, скажімо так, для того, щоб мати можливість залишити невинищену, невипалену землю для своїх нащадків. Хмельниччина – унікальний регіон, тому що тут є і прекрасний земельний фонд, який можна використовувати людські ресурси. От нещодавно ми проводили дослідження, вивчення продавців молока міста Хмельницького і зрозуміли, який потенціал на цьому ринку. Чому люди приїжджають продавати молоко, чому вони зацікавлені самі в продажу молока на ринку, а не в здачі молока його заготівельнику. Це є дуже корисним. Але до речі, що ви дізнались? Що більша частина продавців, яка присутня на ринку молока міста Хмельницького, вона припадає на Хмельницький район, Ярмолинецький район, Красилівський район, тобто ті райони, які прилягають до нашого Хмельницького району. Ну і звідки найпростіше дістатись? Звичайно, звідки найпростіше дістатись. Але основна проблема, що це ціна, по якій люди не погоджуються здавати заготівельнику. Тобто це є дуже важливим, але тільки в нас поки що, так як в нас короткий проміжок існування нашого центру, тобто це поки що одне з досліджень. В подальшому ми будемо сподіватися, що будуть інші дослідження і буду поділитися з вами цікаво. Пані Анно, дякую вам за відповідь. Богдане,
Зрозуміло, вихід на ринки Європи, дослідження свого ринку класно, потрібно, але на сьогоднішній день на перше місце, мабуть, в світі виходить те інтернет та інтернет-торгівля, інтернет-бізнес. Ви куруєте саме цей напрямок на сьогоднішній день. Наскільки він знайомий для наших підприємців, людей, які, ну, скажімо так, свого часу починали з ринку, хтось і далі продовжує там працювати. Принаймні, наскільки я знаю, серед моїх знайомих, отих малих, дрібних мікропідприємців, дуже багато хто з них на сьогодні, хто має хоча б один кіоск, вже думає про те, що мати ще свій якийсь там можливість продавати товар через інтернет. Я спілкувався і з'ясував для себе, що є досить загальна обізнаність з інтернет-торгівлею. Є певний сектор підприємців, які давно працюють на відомих майданчиках інтернет з продажу своїх товарів в магазинах. Є люди, які створюють свої сторінки, як інтернет-магазини, користуються соціальними мережами для продажу. Але багато хто задовольняється тим, що є. І на пропозиції поцікавитися можливостями новими, ну, іноді відмахується. І я розумію, що зміни входять поступово, і я до цього спокійний. Хоча інтернет-торгівля дає відчутно збільшення прибутків, визнаваємості, упізнаваності товару. І це світова тенденція, що, так би мовити, офлайн-торгівля, вона переходить в онлайн, і в Америці відбувся спад, ще, так би мовити, обвал великих гіпермаркетів. Дуже багато з них позакривалося, тому що все йде онлайн-торгівля. Скажіть, будь ласка, а як на сьогоднішній день законодавство наше вітчизняне, воно встигає за нашими підприємцями, підприємствами, які перевели свій бізнес в, скажімо, в електронну форму, пішли в інтернет-магазини, тому що це менші затрати, більша аудиторія, більша кількість, можливість мати більшу кількість покупців, в той же час, скажімо, не треба платити за оренду того самого приміщення, за яке я сказала, за торгове місце. Чи законодавець встиг в українській, чи він десь там трошки запізнюється? Я би сказав, що є формальний законодавець у вигляді держави, і є неформальний законодавець – це підприємці. Вони задають тон? Так, вони задають тон, вони задають ритм і ті простори, які треба описати в законах. На зараз, на даний час, законодавець офіційний робить спроби описати, нормувати відносини в інтернеті, але вони ще, ну, не досконалі, так би мовити. І простору для, так би мовити, ширшої діяльності підприємців досить багато. Ба більше, інтернет постійно дуже швидко змінюється, і нормотворець, законодавець в силу своєї циклу роботи не встигатиме вводити нові якісь норми. Аналогічна ситуація і в світі, чи Європа, Америка, ну, скажімо, їхні державні мужі пристосувалися до цих темпів? Вони прислухаються до підприємців. Підприємець – це є основа, основний, так би мовити, клас, який дає тон. Скажіть, будь ласка, чому ви навчаєте людей, хто готовий вчитися, хто готовий освоювати нові ринки для того, щоб, ну, принаймні, його родина, його підприємство отримувало більші прибутки? Чому вчите? Ми вчимо основам інтернет-просування. Тобто, тим необхідним інструментом, який є зараз в інтернеті, яким чином створити свій інтернет-магазин, як правильно замовити і оформити рекламу в інтернеті, як правильно налагодити інформаційну систему в своєму підприємстві, як
побудувати відділ продажів. Тобто приходить підприємець на чергову зустріч щотижневу і цікавиться одною з тем. Кожного тижня нова тема, і цих знань достатньо йому для того, щоб не бути обдуреним якимись пройдисвітами, які пропонують свої послуги на ринку IT, інтернет-торгівлі, тому що зараз це якби такий бум пішов. Тобто загроз в інтернеті теж дуже багато. Дуже багато. Люди жаліються, підприємці, що замовляють послуги і кошти витрачають, а ефекту вони не бачать, тому що не налагоджені цілі цикли замкнуті від створення продукту до просування до продаж і до збору клієнтських зворотних зв'язків. І людина, підприємець, витратила гроші на просування, так зване, і в кінцевому результаті просунула лише того виконавця в грошовому виразі. І тому ми даємо базові знання. Знову ж таки, знайомимо з виконавцями, гідними уваги і спеціалісти у своїй сфері. І ця колаборація, ця співпраця створює осередок підприємців електронної комерції. І це актуально для нашого міста. Наше місто має великий базар, і час якого, актуальність якого поступово зменшується. Втрачається. Можливості для заробітку у нових ринках, віртуальних, онлайн-ринках. І я запрошую усіх зацікавлених і охочих долучатися, вивчати електронну комерцію. Це майбутнє, це можливості, до яких ми вас підготуємо. Дякую вам. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, електронна комерція, ясно, це така аплікація десь на той бізнес, який все одно є десь, можливо, шкідливий, десь, можливо, трудоміський, десь він громісткий і не завжди він екологічно безпечний може бути. А знаю, ви займаєтесь ще напрямком регіонального туризму, напрямком зеленого туризму. Це теж те, що має Хмельниччина, унікальні простори, унікальні краєвиди, унікальну історію, архітектуру. Можливо, не завжди вона в тому стані, який би нам хотілося мати. Водночас саме турист, який готовий платити за чисте повітря, за оту недоторканну природу, міг би приїхати і побачити, і залишити гроші саме в тій місцині. На що направлена ваша робота в цьому напрямку? Як ви це робите? З ким працюєте? Кому пропонуєте допомогу втіленні таких ідей? Варто почати з того, що Хмельниччина в трійці лідерів за кількістю пам'яток. На жаль, одна в кінці за станом їхніх. Так, за станом. Це, на жаль, так дійсно сталося. Ось. Але турист може бути тим інвестором, який зможе допомогти відреставрувати їх і дати можливість побачити їх в кращому стані. Так, є навіть туристи, які люблять приїхати там, де розвалини, так і фотографуватися. Угу. Ось основна проблема нашого туризму в Хмельницькій області, що будь-які такі вже більш-менш туристичні центри області, вони не можуть надовго затримати туриста. Угу. Ми можемо запропонувати дійсно якусь пам'ятку, турист приїжджає, півгодини, годину-дві він там затримується, і а далі? Їде. Він не витрачає гроші не осідають в громаді. Зараз основним напрямком, яким ми плануємо зайнятися, це є розвиток зеленого туризму. Тому що якщо буде місце, де можна буде туристу переночувати, він затримається вже не на годину, не на дві, майже на день. І за цей час він десь потратить свої гроші. Відповідно, ці гроші залишаються в карманах у людей. І
Ну і в громаді. На цьому можна заробляти дійсно. І як би ще хотів перейти до нашого одного проєкту. Зокрема, ми з Сергієм Толстіхіним написали дві проєктні заявки, які власне передбачають розвиток туризму в області. Ось перша заявка – це грант на створення порталу, який би допоміг велосипедистам подорожувати. Тобто, як не заблудитися, куди можна заїхати, де куди варто заїхати, куди варто, там взагалі портал передбачає, що він, наприклад, турист, живе в Хмельницькому, він заходить на портал і він пише, сьогодні я можу проїхати там 40 кілометрів, і йому портал вибиває можливі маршрути. І навіть по маршруту там буде розписано, де можна поїсти, де можна заночувати, де можна сходити в туалет. І взагалі ця послуга, вона робить комфорт для туриста і місцевого, і для всеукраїнського, тому що багато є мандрівників, які подорожують Україною. Той же Сергій Толстіхін об'їздив пів Європи на велосипеді. Тобто практичний досвід, який здобув в різних країнах, так, він їздив по різних країнах, він користувався велоінфраструктурою, він знає, в якій країні це краще поставлено, де гірше поставлено, і він може ось цей передовий досвід, скажімо так, вершки найкращі зібрати і це зробити. Це можна реалізувати в нас. Знаю, що вже розпочали реалізацію іншого проєкту, він вже фактично на фінальній стадії, щодо встановлення велопарковок біля шкіл за сприяння, скооперувавшись з міською владою, таким чином, в принципі, просуваючи загалом такий і спорт, і можливість відпочинку, і туризму. Так, на щастя, у нас в цьому плані міська влада прогресивна, і було зроблені підрахунки детальні, скільки приблизно учнів приїздять до школи на велосипедах, і таку кількість приблизно цих велопарковок було встановлено в школах біля шкіл нашого міста. Навіть знаю, що директор департаменту також їздить на велосипеді, в тому числі він своїм прикладом показує, що навіть керівник такого рівня може не соромитися і приїхати на велосипеді, а не на автомобілі. Ну, в Нідерландах і міністри їздять на велосипедах, і це вважається нормою. Добре. Скажіть, будь ласка, пані Анно, а якщо говорити про аналітику і про те, що може дати така аналітична робота для наших підприємств, для наших регіонів, і загалом, чи не варто було б у цю роботу робити масштабно на рівні області, на рівні конкретної об'єднаної територіальної громади, щоб не лише на громадських засадах ця діяльність процвітала або просувалася, а й на рівні тієї об'єднаної тергромади, яка б сказала, що от шановний підприємцю, ми можемо тобі допомогти чи показати, де ти можеш продати, де ти можеш виграти в нашому регіоні, де, можливо, у сусідів ти зміг би розвинути своє виробництво, тому що от ми тобі вже, наприклад, не можемо більше дати можливостей, але допомогти можемо там. Просто використовуючи кооперацію, по суті. Да, тут я з вами погоджуюсь, що ми тільки за те, щоб просувати перспективні можливості кожної громади, але для цього потрібно проводити аналітичні дослідження, щоб виявити з переліку саме ті, які дозволять бути унікальною певній громаді, які дозволять бути їй конкурентно спроможною на цьому ринку. Але без цього дослідження подальше, я вважаю, що не варто. Ми можемо поговорити і на цьому завершити, і все. Але якщо є дослідження, які підтверджені цифрами, яке проводилось і враховувало особливості кожної територіальної громади, тоді і зовсім інша мова. І голова територіальної громади буде розуміти, що одним з перспективних напрямків, наприклад, є
продаж молока в цій територіальній громаді. І тут він унікальний, тут да, він найкращий, і не варто розпорушуватись набагато. Тому що в нього найбільша кількість худоби, яка дозволить, зокрема, корів отримувати. Потім, відповідно, створюється кооперація, яка дозволяє і охолоджувати це молоко, і в подальшому його продавати. Але для того, щоб це зрозуміти, потрібно провести дослідження. Інший от може мати унікальний якийсь потічок або історичну пам'ятку, і саме ця вона може бути там. Да, тим саме це ми хочемо показати, що коли проведено аналітичне дослідження, голова територіальної громади розуміє, що перспективними напрямками є декілька, але не всі, тому що кожна територіальна громада є унікальною. Скажіть, будь ласка, а як часто ви зустрічаєтеся з тим, що приходять до вас люди, кажуть, ми хочемо себе і тим, і торгувати тим, і там, і всюди бути одночасно? Чи зазвичай вже приходять з конкретним розумінням, що хочуть робити, який продукт просувати? Ну, з тими людьми, що ми спілкувалися, серед них більшість людей вже обрали свій напрямок і притримуються його. Звичайно, були люди, які їм були цікаві ми, як організація, і вони були в пошуках себе, в пошуках своєї ніші. І з цим ми теж можемо допомогти, знову ж таки, в бесіда, співпраця, домовитися, по яких питаннях треба пропрацювати на договірних умовах, ми зможемо допомогти. Скажіть, будь ласка, як часто до вас звертаються саме підприємці і хто це? Це дрібні підприємці, це великі підприємства. Хто більше зацікавлений в тому, щоб дослідити ринки, зрозуміти, де йому краще працювати, з ким йому краще працювати? Ну, саме звертаються тільки ті підприємці, які розуміють, що для того, щоб вийти на будь-які або провести експансію будь-якого ринку, треба його дослідити. От ми проводили дослідження по ринку цвяхів по ряду країн. Зараз проводимо дослідження по маковому наповнювачу. Тобто підприємці розуміють, що чимось ми маємо бути кращими. Звичайно, що продукція в нас є завжди, як кажуть, кращою, але вона має відповідати певним стандартам, певним їхнім вимогам. Так оце ми все маємо узагальнити і для того, щоб показати перспективні напрямки, відповідно проводяться ці дослідження. От, вивчаючи ринки, вивчаючи попит, що для себе відкрили нового? Що таке, що вас, ну, можливо, здивувало? Чим цікава, можливо, Україна для тих самих іноземців? Погоджу з вами, що Україна цікава для іноземців, але для того, щоб працювати в Україні, треба зрозуміти її менталітет, зрозуміти її особливості, зрозуміти особливості кожної області для того, щоб приходити сюди і бути інвестором. Ну і відповідно, так як я ж вже казала, що наш інформаційно-аналітичний центр нещодавно створився, тому ми би хотіли, звичайно, що проводити і подальше дослідження, досліджувати перспективи нашої Хмельницької області подальшому. Ну, це один пане Сергію, скажіть, будь ласка, а от власне туризм як модель успішного сталого розвитку для Хмельниччини, наскільки вона є прийнятною з того, що ви вже зробили, з того, що робите зараз? Наскільки, власне, наскільки люди готові відгукуються на такі пропозиції, на такі ідеї? Знаєте, ну, стандартно низький відсоток відгукується, але є поширена така думка, що якщо підтягнути до якоїсь ідеї 10% там, цільової аудиторії, то з цими 10% людей вже можна працювати над якимись проектами і виробляти якийсь продукт. Наприклад, ми зараз плануємо створити в Хмельницькій області туристичний кластер. Тобто мають об'єднатися навколо цього кластера відповідно і готелі, і заклади харчування, мають докласти сюди зусиль і також представники влади, люди, які бажають займатися бізнесом, заробляти гроші на зеленому туризмі. Ось, і ми маємо затягувати спільно сюди туриста, щоб він їхав на Хмельниччину
І вже тут, на місцях, можна вже працювати по правилах конкуренції. Так, хто до себе перетягне клієнта? Тому що є в нас такий бренд «Карпати». Люди їдуть в Карпати, і їм байдуже, який це буде район, біля якої гори, їдуть в Карпати, і де... Тому що там чисте повітря. І тому що це Карпати, так. Да. Ми хочемо, щоб люди їхали на Хмельниччину, тому що в нас є те-те-те. Наприклад, сусіди наші, Тернопільщина, вони дуже гарно зіграли на фішці замків. От на Тернопільщину люди їдуть для того, щоб подивитися на замки. Да. Є маршрути, дійсно, які включають найгарніші замки, але також Тернопільщина має багато замків в жахливому стані, те саме, що в нас. Ось, ми, наприклад, маємо найрозкрученіший, це Кам'янець-Подільська фортеця і Метрибівська фортеця, але в нас є ряд фортець в таких населених пунктах, як, наприклад, Сатанів, це є Зіньків, де фортеця в жахливому стані, але якщо налагодити інфраструктуру, то люди приїдуть навіть туди. Також можна розвивати тему городищ давньоруських, тому що в нас є їх багато. Зазвичай городище, воно знаходиться в лісі, і його погано видно. А, наприклад, якщо поїхати в село Городище Шепетівського району, там прекрасно видно вали, там можна туди возити людей і розказувати їм про історію України саме того часу, розказувати про болохівців, розказувати про Русь, про князів, про бояр, що тут коїлося. І люди будуть їхати. Наше завдання, щоб створити цей продукт Хмельниччина, і який був би цікавий киянам, львів'янам, харків'янам, одеситам. І, відповідно, ми повинні мати з того якийсь економічний зиск, щоб в нас залишилися кошти. І в тому числі нам треба працювати в міжнародному напрямку. Наприклад, поляків тут приваблюють їхні колишні палаци. Так? Турків приваблює те, що в нас колись тут був їхній еялет. Тобто, свого роду, же, литовців так само литовці, їдуть в Кам'янець, та, тому що... Ну, Курятовичі, Вітов. Тут німця можна також і щось показати якраз часів Другої світової війни. Євреї до нас їдуть зазвичай, тому що багато хто має тут коріння, і в тому числі по місцях. На Славутчині в нас є і поселення, які там були хорвати. Так, тобто так, теж так. Показати і розказати, і головне правильно приготувати те блюдо, так би нам треба зробити таку кампанію, щоб люди знали, що їдьте на Хмельниччину, там є багато чого, на різні смаки, аби хватило часу все побачити. Але для вибагливого туриста потрібно мати і, ну, скажімо, щоб він міг зайти на той електронний портал, подивитися, де те є, мати карту, мати інфраструктуру і, приїхавши на місце, елементарно мати де зупинитися, прийняти душ чи, вибачте, сходити так, за своїми фізіологічними потребами. Є різні туристи, комусь треба фешенебельний готель, комусь потрібна палатка і місце, де можна буде безпечно розміститися і, наприклад, сходити в той же туалет. Ось. І, до речі, за туалет, ви згадали, ми нещодавно написали грантову заявку на те, щоб в нас в області встановити в 10 населених пунктах по 2 кабінки біотуалетів. І ми можемо також надати 7 громадам можливість будівництва чи відновлення якогось там діючого туалету, тобто відновлення підведення води, світла, унітаз, щоб воно виглядало по-людськи. Тобто санітарні умови для того туриста, який приїхав подивитися, чи то Меджибіську фортецю, Бо, наприклад, якщо прийти в Меджибіську фортецю, дійсно класно, але от як там залишилися ті кабінки, ще коли приїжджав Ющенко, так і цими туалетами поки що ніхто не займається. В нас, в наших планах, ми взагалі намітили собі список, де ці туалети будуть встановлені, але
Якщо якась громада відмовиться, то ми просто в інше місце це перенесемо. Що ж, хочеться сподіватися, що справді всі ідеї, як казав Маркс, ідея матеріалізується, якщо вона володіває масами, ви, до речі, за нього згадували. Хочеться справді вірити, що ідея сталого розвитку оволодіє масами, оволодіє умами хмельничан, українців загалом, і ми від того будемо мати добробут і в Україні, і в родині. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Побачимось.